В середньому 15 постраждалих від ожеледиці звертаються щодня в травмпункт Тернопільської лікарні швидкої допомоги. Подробиці у сюжеті. Через несприятливі погодні умови і слизькі тротуари у приймальні швидкої допомоги із травмами внаслідок падіння на вулицях звертається на 10% більше людей. В середньому травмпункт лікарні звертається близько 30-35 хворих з вуличними травмами. Приблизно з них двоє-троє потребують стаціонарного лікування, тобто в них є травми трошки важчі, там перелами, які потребують оперативного лікування або більш детального консервативного лікування. Більших хворих лікуються в амбулаторних умовах в поліклініках. Постраждалим від ожеледиці лікар радить одразу звертатися у травматологічні пункти, а також у пункти швидкої допомоги у поліклініках. В залежності від отриманої травми лікування проводиться як амбулаторно, так і стаціонарно. До населення звертаюся, щоб пам'ятали, що є лікарня швидкої допомоги, травмпункт працює цілодобово. Цілодобово працює ургентний травматолог в відділенні, так що нема ніяких проблем для жителів міста звернутися за допомогою. За словами Бориса Майки, уникнути падіння на слизькому тротуарі можна, дотримуючись простих правил. По необхідності можна придбати собі набойки, які або тимчасово постійно фіксуються до підошви, або на крайній випадок звичайний матерчатий пластир, який наклеєний на підошву, на 2-3 години забезпечить нормальне пересування по слизькій поверхні. Далі. Уникати треба тих місць, де апріорі можна впасти. Наприклад, похила площина, якась обледеніла бруківка чи замерзла калюжа. Також, якщо на дорогах ожеледиться, травматолог радить не носити важкі вантажі або за необхідності робити це обережно. Якщо ви вже йдете в таку погоду слизьку, бажано нести вантаж невеликий і рівномірно розподілити його в ліву і праву руку. Ну, як для похилих людей, для похилого віку людей це стосується. Маєте можливість, ідіть в супроводі чиєгось, він вас підстрахує і так далі. Ну, от такі основні правила.